Ми продовжуємо, і зараз поруч зі мною дійсно велика в усіх сенсах цього слова людина, смілива і красива людина. Це Петро Буряк, військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, засновник фонду «Незламні воїни». Пане Петре, я буквально кілька слів про вас скажу, ви вже потім додасте. Власне, новину про повномасштабне вторгнення, російське вторгнення в Україну, 39-річний військовослужбовець Петро Буряк зустрів в Іспанії. Він працює далекобійником і був от саме в той час у рейсі. І от те, що треба йти захищати батьківщину, вирішив без вагань. 6 вересня 2022 року на Херсонщині внаслідок вибуху протитанкової міни отримав тяжке поранення. Петро втратив обидві ноги і пальці лівої руки. 3 тижні був у штучній комі, а потім життя з нуля. Це я так в двох словах, ми зараз більш детально поговоримо про вас, про те, що у вас всередині, але почнемо з такого класичного питання для нас усіх українців за останні півтора року. Як ви? Почалось нове життя. Коли повернувся за кордону, пішов воювати, то і підірвався сьогодні рік, рівно повністю нове життя. Прекрасно. Самі бачите, стараюся допомагати хлопцям. Їм потрібна наша підтримка, їм потрібна наша допомога. Бо ми, вони є в нас, ми є в них. Тільки підтримуючи один одного, ми здолаємо нашого ворога. Не потрібно сидіти, там, склавши руки, осторонь, або те, як деякі кажуть, а що я буду там допомагати, бо я плачу податки. Як може бути пізно, не буде кому податки платити і не буде кому захищати. Треба об'єднуватися і допомагати хлопцям. Тільки об'єднавшись, ми здамо раду москальові, то є раз, а треба згадати перші дні повномасштабного вторгнення, як вся Україна об'єдналась, і тому ми вистояли. А зараз то воно переходить в стадію привички, в стадію спокою, того не можна робити. Ми далі маємо бути, так як в лютому, в березні, об'єднавшись. Я от в двох словах розповів вашу історію, от, власне, новину про повномасштабне вторгнення ви зустріли в Іспанії. І це такий контраст, так, що є тисячі людей, які намагаються втекти в Іспанію, так, а ви пішли зворотним шляхом. Що відбувалося у вас всередині? Ми все ж таки от про ментальне здоров'я і те, що в нас всередині говоримо. Коли ви були в рейсі і дізналися, що почалася повномасштабна війна? Я вам скажу так. Як я завжди говорю, москаль не має права топтати нашу землю. Має свою землю, нехай собі вариться в своєму болоті. Це є наша країна і не потрібно пхати носа сюди. Ми самі розберемося, як нам жити. І не треба нами командувати. Тобто ви одразу, не вагаючись, повернулися в Україну, мобілізувалися. До цього у вас жодного бойового досвіду не було, так? Ні. В армії не служив, жодного досвіду не було. Правда, з дружиною сварився вплоть до розводу вона, але повернувся додому і пішов захищати батьківщину нашу. Я розумію, що, можливо, не дуже приємно згадувати момент, переломний момент вашого життя, але все ж таки, як, за яких обставин ви отримали поранення? Я не пам'ятаю місяця часу, два дні до моменту взриву. І момент взриву, ну, по словам хлопців, ми поверталися назад на штаб. У нас було 2 машини, і переднім правим колесом наїхана протитанкова міна. Хлопці моїх викинули з машини зривної хвилі, а мене залишу, повідривало все. Але дякувати, що була розвідка, надали першу медичну допомогу, вивезли на точку евакуації до медиків, і далі на вертольот, в лікарню, і так мене спасли. Ви кажете, що навіть за 2 дні до нічого не пам'ятаєте, так. Потім 3 тижні у штучній комі, так? І 5 клінічних смертей. От які були ваші перші такі думки, коли ви вже все ж таки прийшли до свідомості, так, і зрозуміли, що сталося? Я відкрив очі, біля мене сиділа дружина, каже: «Петре, так і так, ти не переживай.
ти поранений, в тебе ніг нема. А я їй кажу, ми де є? Вона каже, ми в Одесі. Я кажу, ти знаєш, що в Одесі є протезний завод? Митниць купив мені ноги, я пішов, там хлопці мене чекають. То самі перші мої слова були, які я після коми говорив. Але помаленьку, мене перевезли до Львова, у Львові ще робили операції, потім в реабілітаційний центр, помаленьку почав відновлюватися. Навіть будучи в реабілітаційному центрі, я не міг самостійно з ліжка пересісти в інвалідний візок. Але набрав помаленьку сили і головне не здаватися. Знаєте, вибрати для себе пріоритет, що ти хочеш, до чого ти хочеш йти. От, багато хлопців є поранених, вони думають, на тому життя закінчилося і все. То не треба робити. Ти йшов воювати, ти йшов захищати країну, згадай свої емоції. Так, тебе поранили, сталося з тобою так, але ти можеш чимось другим допомогти. Далі воювати. Я не можу зараз робити те, що робив, але я можу по-другому приносити в нашу державу перемогу. Тому я відкрив фонд, тому стараюся хлопцям допомагати. Так, дуже важко все достати, просити, але то потрібно нашим хлопцям. Навіть той самий турнікет, що ти передаш, медикаменти, то все, то спасе комусь життя. Нашим хлопцям життя спасе. Кожна машина то є життя. Ну, на жаль, багато людей того не розуміють. Знаєте, як я прошу, кажу, скиньтеся там по 5, по 10 євро, бо хлопцям машина потрібна. А вони, знаєте, що кажуть? А на що їм? Вони і так там стоять. Але то є життя наших хлопців. Я розумію, ви свалили за кордон, втікли, ви собі там зараз працюєте, але ви хочете повернутися назад. А з якими ви очима будете повертатися? Як ви так говорите про наших хлопців, які стоять там, захищають? Як ви потім будете мені в очі дивитися, другим хлопцям, які поранені, будуть йти по вулиці без руки, без ноги? Як ви йому будете в очі дивитися? Як ви взагалі з тим будете жити? Кожна людина має душу. І треба собі вибрати, що ти ставиш. Гроші не важливі. Як у нас є багато мільйонів, я кажу, якби кожен по одній гривні, не треба там 100 тисяч, одна гривня. От об'єдналися 10 мільйонів людей, по одній гривні дали на фонд. Хлопці мають машини, хлопці мають забезпечення, хлопці мають те, що їм потрібно. Ну, на жаль, до людей не доходить, дехто говорить, ну а як я одну гривню скину? Я кажу, одна гривня – то є теж гроші, то є великі гроші. Одна гривня – до гривні маєте дві. Допомагайте, люди, допомагайте хлопцям нашим. Ну. Не знаю, тяжко достукатися, люди, як вам правильно сказати, прийшли в стадію привички війни, в затиші, того не можна робити. От, власне, ви своїм прикладом і своїми діями показуєте людям, що не можна до цього звикати, але мене дуже цікавить, хто або що допомагав вам опанувати себе, рухатися далі. От зараз я вас бачу безграничний оптимізм, попри все. Це ваше вроджене, природнє, чи все ж таки є опора, є підтримка, або щось, що змушує рухатися вперед і в жодному разі не опускати руки? Саме більша підтримка – то є сім'я. Мене з Одеси перевезли на Львів, мене доця 6 років, їй ніхто не казав, що з татом сталося. Ну і завтра дружина має приїхати з дитиною до мене, і потім каже, Емілія, так і так, ти знаєш, з татком сталася біда, в татка немає ніг. То вона дуже переживала, що татко не зможе на руках її носити. Дружина показала, де хлопці ходять на протезах, і вона собі подивилася, на другий день приїжджають, а я на вулиці сижу в інвалідному візку, штанка так от звисає. Мала прийшла, не обнімається нічого, а так прийшла і так за штангу, так мац, а там нічого нема. І так дивиться, каже, татко, а тобі як зроблять ножки, ти будеш як робот? Каже, так. Ну то добре, давай обніматися цього. Сім'я, то є велика підтримка. Каже, ти, тато, не переживай, ми ще будемо бігати, ми ще будемо бавитися. Каже, так, доню, будемо бігати, бавитися. А заради кого ми то все робимо?
Заради нашого покоління, заради наших дітей, внуків. Заради них ми живемо і заради них ми працюємо, стараємося, щоб то все було, щоб не було. Я не хочу, щоб війна переросла в спадщину нашим дітям, нашим внукам. Ми, наш обов'язок виграти війну. Так, щоб Москаль-Біче в житті не повертався. Щоб він своєму 10-му поколінню заказував: ви в сторону України навіть не дивіться. Не то, що не думайте, навіть не дивіться. Наша держава буде багата і буде вільна, але в нас багато роботи. Це правда, це правда. Ну і, власне, для того ми в тому числі і сьогодні збираємося, щоб про це говорити гучно, відверто і щиро. Поділіться, будь ласка, от своєю реабілітацією. Цей процес, я так розумію, він не зупиняється і зараз, тобто реабілітація, вона, безумовно, тривала, так? А з чого все почалося? Де вам допомагали? Що далі? Знаєте, я вам скажу то так, як вчитися на машині їздити. Я просидів в інвалідному візку більше півроку, більше 7 місяців. І поїхали в Німеччину, в Німеччині мені робили протез. Але перші були такі маленькі, коротенькі. Якщо це, я став на них, і мені плакатися хотіло. Плакатися хотіло через те, що я маленький. Я привик, в мене ріс 1,98 м, а тут, напевне, 1,60 м, мав щось таке. А вони кажуть: ти не переживай, то початковий це. Я пішов. Вони в Дудерштаті питаються, кажуть: а скільки ти просидів візку? Я кажу: більше півроку. Вони кажуть: то неможливо, щоб ніколи не ходити на протезах, стільки часу просидіти візку, взутися, встати і в перилах піти. Підтримують. Я кажу: ви просто не з тої нації зв'язалися. У нас неможливо, немає нічого. Помаленьку головне собі вибрати пріоритет, що ти хочеш. Чи ти хочеш все життя лишитися візку, возитися туди-сюди, чи ти хочеш ходити. Я приїхав на фонд, в мене там німкання знайома допомагає, і прибігає, каже: побачила, прибігає, каже: я маю для тебе сюрприз, чекай. Побігла на склад, виїжджає на військову електричну. Я кажу: о, ні, я не хочу, дякую. Вона обідалася. Я кажу: я ходити хочу. Я не хочу все життя собі сів і на початку їздити було. Ні, я ходити хочу. То кожна людина має зробити для себе пріоритет, що вона хоче. До чого вона хоче. Та, то є важка праця, то від тебе залежить. Все. Але вчення, вчитися, кажу, мені кажуть: наново на машині їздити. Я на машині їжджу, машину не переробляв, то й газую, то й гальмую. Все прекрасно. Повертаємося до життя. Це дійсно неймовірно, але з іншого боку, ви дійсно є от таким зірцем незламності українців, української нації. Я вам за це надзвичайно вдячний. До слова, проєкт Superhumans, який теж, з яким ви співпрацюєте, можна сказати так, з повернення до життя, допомагає військовослужбовцям, які отримали різні складні травми, повноцінно знову повернутися до життя, мріяти, планувати, діяти. Так? Власне, програма займається протезуванням та реабілітацією. І от коротко, як працює програма, давайте зараз подивимося, і потім ви теж додасте від себе. We have thousands of people who need prosthetics, who need help, and not only military, but a lot of civilians, unfortunately. Дуже багато з них це діти. So we decided that we have to build something to help. І ми вирішили, що треба щось створити для того, щоб цю проблему вирішити. Ми створили проект Superhumans, де ми займаємося реконструкцією обличчя, реконструкцією кінцівок, протезуванням. Філософія цього проєкту – це філософія гідна не тільки клініки, але й цілої країни, де супергерої замість жертв, суперсили замість обмежених можливостей.
Знаєте, ви у Superhumans теж проходили реабілітацію, так? Знаєте, я вам скажу за Superhumans, то як новий будинок для нас, нова сім'я. Дійсно, то на все життя. Як нова сім'я, нова любов, на все життя вони, ну, словами то не передати. Побільше таких центрів у Львові, бо ну, хлопців є багато. Побільше потрібно по нашій Україні таких центрів, де будуть зустрічати з любов'ю, з теплом, де будуть допомагати, де тобі дають нове життя, тебе повертають до життя. Тебе повертає, я розумію, нема такої технології, що там випив стакан води, в тебе ноги наново свої відросли, того нема. Але то є нові ноги. Як, знаєте, як я жартую, я тепер можу не боятися, коли мене пес за ногу вкусить. Нехай він боїться. Тобто вони дійсно повертають людей до життя. І кожен пацієнт, кожна стає сім'єю. То їм низький уклін за то. Вони дуже велику справу роблять. І то не йде на один день, на два, то йде на покоління. То буде на покоління. То є історія. Ми робимо історію. Історію не тільки України, історію цілого світу. Весь світ міняється. І на добре міняється. Бо добро має перемогти зло. Так і є. Дякую вам, надзвичайно, за ці слова. Але я розумію, що ну, буває ж важко. От буває, нічого не хочеться. Бувають у вас такі дні? Буває. От що ви робите для того, щоб ці думки просто кудись пішли від вас? Просто класичну музику слухаю. Собі включаєш, напевно, каточку музику, закрив очі, годинку часу і все проходить. Знаєте, я деколи так от сяду і от аналізую, то є рік, що пройшов, від моменту зриву, то все. Блін, а як я то зробив? От, якщо подивитися назад, то що я пройшов, мені самому навіть не віриться, що я то пройшов. Говорю чесно, так як воно є. Але в нас багато роботи впереді. Ми не маємо права здаватися, ми мусимо йти тільки до перемоги. І воно так буде. І знаєте, я вас попрошу ще зараз от прямо в камеру звернутися до військовослужбовців або цивільних, так, хто, можливо, тільки розпочинає свій шлях до нового життя, щоб ви з власним прикладом, ну ви власним прикладом і так це робите, але, можливо, зараз хтось вас почує, і їхній мінорний настрій, який, можливо, є зараз у них, він зміниться на мажорний, вони зрозуміють, що все буде добре. Хочу звернутися до всіх, не падайте духом, то головне. І в нас багато роботи впереді. У нас дуже багато роботи впереді. Нам країну відбудовувати, нам країну піднімати, нам сім'ї, внуків на ноги ставити. Скажу так, не час фігньою маєтеся. Треба йти вперед. Вибрати для себе, що ти хочеш, і йти вперед. Ставати на ноги. Брати в руки стакан з водою, в другий лопату і до роботи. У нас багато роботи. Відбудовувати країну. Я вам надзвичайно вдячний. Я думаю, що наші хлопці, які воюють, ну, у нас взагалі сильна нація. У нас дуже сильна. Я об'їздив 62 країни, у нас дуже сильна нація. І нас не так просто буде зламати. Бо нас неможливо. Дякую дуже. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава.